Два потяги за ніч загорілись на Кіровоградщині. Обидва вантажні. О 9:30 вечора зайнявся тепловоз на залізничній колії між станціями Новомиргород та Малависка. Там горіло 20 метрів квадратних обладнання потяга. А вже близько опівночі обладнання зайнялось і в електровозі між станціями Знам'янка-Пасажирська та Пантаївка. Травмованих немає. Причини пожеж з'ясовують фахівці. Від сьогодні всі міжрегіональні перевезення дозволені лише тим пасажирам, які мають ковід-сертифікат, дійсний негативний тест або ж довідку про наявність антитіл до коронавірусу. У перший день нових правил кількість пасажирів зменшилась, втім незначно, зазначають кондуктори на автостанції номер 1 у Кропивницькому. Об 11 годині до каси черга із 20 осіб. Касири документи не перевіряють, втім перед продажем квитків попереджають пасажирів про нововведення. Якщо вас не посадять в автобус, ви прийдете здавати квиток. Ви по Конституції не маєте права. Ну, мені що, ми тут ночувати? У мене зараз його немає. Я їду, вже третій день їду. І що мені? Серед них є і ті, хто ковідні документи робити і не планує. Я не довіряю тій вакцині, яку зараз завозять на Україну. Тому вакцинуватися не буде? Не збираюсь взагалі. Ну, а є ще ж варіант, крім ковід-сертифікату, можна робити ПЛР-тест. І ви не робили? Ні, не робив. Я взагалі не розумію, навіщо це робити. Водій автобусу Олег Хащувацький із Кропивницького їде у Рим. Каже, на рейс не потрапило п'ятеро пасажирів. Пасажирів не так багато насправді, так? Відповідно, всі пасажири були обдзвонені у вівторок і попереджені, що без сертифіката або без наявності тесту вони не будуть взяті на рейс. От і все. Звичайно, були. 5 чоловік не поїхали, які мали поїхати. Перевіряємо при посадці. Інна Сорокіна до поїздки підготувалась заздалегідь. Показує свій ковід-сертифікат. Я, взагалі, власне не пройтивлюсь. Є правила, які треба соблюдати. У разі порушення відповідальність за дотримання карантинних правил лягає на перевізника. За порушення правил щодо карантину людей, частиною 1 статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено адміністративний штраф щодо громадян у сумі від 17 до 34 тисяч гривень, а також щодо посадових осіб у сумі від 34 до 170 тисяч гривень. У перший день нововведень патрульні поліцейські порушень на Кіровоградщині не виявили. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Опалювальний сезон в Олександрії розпочнеться уже за два дні. Про це розповів очільник міста Сергій Кузьменко. Тепло надійде у житловий сектор та заклади соціальної сфери. Також навчальний процес у школах відновлять із 27 жовтня. До цього часу у закладах освіти вже має прогрітися. Не дивлячись на всі складності, з якими ми мали справу у цьому році, ми вирішили всі організаційні питання, технічні готові. Цей майданчик зі штучним покриттям презентували до Дня міста ще понад місяць тому. Його створення ініціювали мешканці селища Нового. Але наразі дітям сюди зась. Двері зачинені. Житель селища Нового Сергій Копотієнко розповідає, з моменту відкриття ні його, ні діти сусідів жодного разу не змогли пограти на штучному полі. Хоча його презентували як подарунок усім жителям селища. На селищі Новому є шкільний стадіон, є стадіон біля гаражних кооперативів, великий там для більш дорослих людей. І в принципі є кілька майданчиків для дуже маленьких дітей, такі, що всякими атракціонами, там, цими гойдалками, всякими з'їздами, цими горками отакими. А такого майданчика до цього часу в принципі не було. Дуже часто проходжу через цей майданчик, і я жодного разу не бачив, що там гралися діти. Але разом з тим я бачив, як діти граються на необлаштованому майданчику, там, де от колись там батьки поставили ворота, там просто земля. Зрозуміло, що там не можна грати після дощу, тому що там багнюка. І от тут стоїть закрите таке чудо, да, яке відкрите урочисто, яке подарували всім жителям селища Нового. І діти грають фактично в багнюці. Ну це щось, це нонсенс, це викликає просто обурення. Ключі від майданчика на зберіганні у директора Центру дитячої та юнацької творчості «Юність» Віктора Савицького. Чоловік розповідає, поле відчиняють для занять вихованців їхнього закладу. Окрім цього, майданчик до кінця не завершений. Там треба, щоб влігся пісок. По бокам там відсів ще є. Міська рада, слава Богу, пообіцяла нам, що це
будемо казати, час короткий, за який будуть лежати там плити, плитка. Потім місто нам поставить світло. Це вже по проханню нас, дитячого центру. Світлана Голяга – авторка проєкту «Спортивне містечко New Life» у селищі Новому. Його на участь жінка подавала ще 3 роки тому. Тоді вартість проєкту складала 1 мільйон гривень. За цей час його вартість зросла на майже 300 тисяч гривень. І хоча майданчик вже відкрили, його ще треба дооблаштувати. Ми зараз хочемо зробити як графік, коли там буде чергова, тому що, ви ж розумієте, повинні слідкувати за взуттям, в якому заходять діти. Це не повинні бути бутси, це не можна обув з шипами, ну, спортивна обув з шипами, тому що трава не предназначена для шипів. Тобто за цим всім потрібно слідкувати, тому що воно прийде в неналежний стан і займатися там взагалі вже потім ніхто не зможе. Тобто потрібно чергувати, дивитися за цим. Але ну, в першу чергу, звісно, це будуть заняття гуртків, а потім вже, коли буде час між заняттями гуртків, можуть приходити туди інші діти. Доступний майданчик має стати невдовзі, тож поки дітвора ганяє м'яча на справжній траві, але поруч з новим полем на селищі Новому. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Вітер, який сьогодні завівав на території Кіровоградщини, уже завтра, 22 жовтня, вщухне. В іншому погода залишиться майже незмінною, обіцяють синоптики. Буде сонячно і без опадів. Вночі по області температура повітря опуститься до 7 градусів тепла, а вже вдень подекуди сягне позначки плюс 19. У Кропивницькому від 8 до 10 тепла вночі і плюс 17-19 вдень.